Всім привіт! З вами знову Іра. Ледве знайшла куток, щоб примуситись десь знімати відео, тому що в хаті таке робиться. Всюди сумки, якісь пакети, одяг, я ще тут збираюся по ходу. А саме основне, що хотіла вам показати, це те, що я пошила. Ой, пошила я чималенько. Не буду зараз все перераховувати, бо зараз ви у відео далі все побачите. Просто я це все пакую вже по сумках. Я його все вчора випрала, не прасувала. Буде таке трішки не попрасоване, але нічого, нормально воно виглядає. Просто якщо я зараз буду стояти прасувати цей весь гардероб, потім все його запакую в сумку, воно буде все пом'яте. А так, в принципі, нормально. Ось я навіть зараз одягнута у, напевно, тому першому сарафанчику, що я пошила. Він став мій просто самий улюблений. Я все, що одягаю, я одягаю цей сарафан, під нього одягаю якісь різні кофти, різні рубашки і завжди ходжу в ньому. Тому захотілося мені ще пошити щось. Тканини ж я собі набрала в свекрухи багато. Тканину свекрусі привіз її рідний брат, тому що він займається тканинами, експортом тканин. І привіз для неї багато, таких невеличких відрізків тканин. Да? Були відрізки великі, були дуже великі, і було багато таких середніх відрізків. От якраз мені на таке плаття без рукавів вистачало, там, чи на якісь там туніки. І навіть дещо я пошила дві речі, хоч в мене було дуже-дуже мало тканини. Вони вийшли трішки не такі довгі, як би я хотіла, але задумка, як на мене, дуже мені вдалася. Так. Це буде таке відео, я не знаю, таке зборна солянка, бо я потім хочу в це відео приєднати і інші підзйомки, які я знімала, коли я ходила в Сулейманію, я вам говорила. Бебі-шавер там був, я трішки знімала. Можливо, ще десь я там щось гуляла. Я ще знімала процеси, коли я була в свекрухі. А я ще знімала процеси, коли я... не дуже там процеси, я просто показувала, що я перебираю там свій шкаф. Багато речей я відібрала таких вже, що я не можу носити. Потім дівчата до мене приходили, і дівчата дещо побрали собі з тих речей. Тому я всі ці відрізки, все зроблю в одне відео. Таке не дуже в'язальне. З в'язального вам покажу тільки одну річ. А може дві зараз, якщо ще полізу в сумку. Добре, покажу дві зараз, секунду. Так, я ж їду сьогодні, не сьогодні, вже сьогодні день настав, да? Завтра їду в 6 годин ранку в Україну вже. І я з собою хотіла взяти якийсь такий дорожній процес. Я почала, до ось цієї халявки, я почала в'язати вже шкарпетку. Там в мене була підзйомка, коли я з дівчатами сиділа. Вони вже в мене були початі, я їх думала взяти з собою в дорогу як дорожній процес, тому що шкарпетки, вони маленькі. Але які в мене є нюанси? І в мене був маленький залишок, ось в мене є ось ця оранжева нитка, і в мене був невеличкий залишок ось цього жовтого кідмохеру газалу, і він в мене закінчився ось на такій відстані. Да? Не оцінила я кількість пряжі, яка мені буде потрібна, і ось у мене на цій стадії. Я думала, може взагалі ось стільки буде жакарду, а далі просто продовжувати сірим в'язати, вже без жакарду. Тому що це будуть такі мої теплющі тапки. Почти тапки, валяночки. Дуже вони грубі. Сіра нитка в мене також з підмотом кідмохеру, жовта була з підмотом кідмохеру, знаєте. І воно ще тут протяжки з жакарду, полотно і так грубеньке. А ще цей кідмохер, додає йому такої гарної товщини, знаєте. Тому це такі будуть мої хатні теплющі шкарпеточки. А можливо, я продовжу в'язати, але вже просто без жовтого. Все рівно вони хатні. Але факт в тому, що за жакардом потрібно слідкувати. Да? А в автобусі їхати, коли все трясеться, я взагалі навіть не знаю, чи я зможу в'язати, тому що мене дуже швидко, закачує, захитує. І я взагалі не знаю, чи я зможу їх в'язати. Я знаю такий метод. Один раз я його використала в житті, і він, не знаю, напевно, мені допоміг. Бо в одну сторону я заїхала просто мертва, а в другу сторону я повернулася дуже даже добре.
Що я зробила? Я просто пуп заклеїла навхрест лейкопластирем. І мені це дуже допомогло. Тому у мене, якщо чесно, на цей лейкопластир я покладаю дуже великі надії, що я зможу заклеїти, що мене там не буде сильно нудити, і я зможу щось там пов'язати. Я з собою там і книжку взяла, можливо, почитати, і вже там попросила чоловіка, щоб він мені там вже якийсь фільм скачав, щоб можна було щось подивитись. Хоча зазвичай я не можу це все робити в автобусі, бо мені зразу буде погано. Я мушу дивитись на дорогу, в мене, ну, коротше, свої, в мене там, як сказати, правила, що мені треба робити, щоб більш-менш бути при житті. Так ось ці шкарпетки я з собою візьму просто в Україну, я маю надію, там їх закінчу. А в дорогу вчора я почала ось такі. Ось така в мене є пряжа. Пряжа, як на диво, виявилася у 2 складення. Ну, знаєте, коли така ниточка полосата, не підозрювала я, що сам моток, цілий моток може бути в 2 складення. Я його мотала і зверху, і з середини, ну, просто нитка в 2 складення. Ось, і взяла я спиці грубезні, 3,5 на 48 петель. Просто буду в'язати звичайну лицеву гладь, бабусину п'ятку, будуть такі рябенькі шкарпетки, якби за ними слідкувати не треба, в'яжи собі і все. Ось такий у мене буде дорожній процес в дорогу. А цей з жакардом, я кажу, ну це дуже важко. Я і вдома сижу, то треба чимось його там нотувати, там, на якому ти ряду, де ти там закінчив. Я кладу ще там бумажку собі підсовую так, щоб не збиватися з рядів. Тому це буде потім колись в Україні, буде час. Ніякого більш іншого в'язання я з собою не беру. Ні спиць, ні в'язання, нічого. Оце кажу, дов'яжу ці серії в Україні, і оце один моточок візьму з собою в дорогу, в сумочку, щоб мені в дорозі в'язати, і все. Якщо вже там, ну, просто мені зараз навіть і нема чого нав'язувати якихось нових речей, бо ми їдемо, бо в той багаж і так все не поміститься, що в нас є, а нав'язувати нове, воно якось не виходить. Тому я не знаю, які в мене будуть відео останнім часом. Ну, щось буде. Так, купив мені ще вчора, покажу вам, похвалюся, купив мені вчора чоловік отаку чудо-палку. Я її сьогодні, чесно, хотіла знімати на неї відео, я її не змогла включити. Я все робила, як він мені вчора показав. Те нажала. Що воно так? Воно нічого не включилось. Я нічого не поняла, що воно як. Я нічого не включилась. Ну, по-перше, я не думала, що це настільки якась високотехнологічне, не знаю, обладнання. Чоловік мені її купив, тому що він каже, ти коли знімаєш десь місто, ідеш по місту, і коли я йду, ну, звісно, все трясеться, картинка трясеться. І чоловік каже, ну, треба щось з цим робити, і ти їдеш в Україну, і ми їдемо в Канаду, і якби ця штука може тобі пригодитися. Ну, добре, я не проти, але я думала, що це, знаєте, ну, якась така, ну, добре, якась така конструкція, де є, не знаю, якась пружинка для стабілізації. Просто ти туди вішаєш телефон, і коли ти йдеш і знімаєш, то воно там не трясеться так, як воно зазвичай трясеться. А це настояща електронна якась ця. Там включаєш, там і підсвітка, і воно ще й за тобою слідкує. Якщо зробити фокус на обличчі, якщо я там стану туди чи сюди, то воно навіть саме повертається. Ну, вчора воно в чоловіка все робило, поверталося і крутилося, і все як має бути. У мене сьогодні навіть не включилося, знаєте, Іра і технології. Не знаю, клацала 100 раз. І чоловіку подзвонила, сказала, він мені нажимайте. Я кажу, я все це нажимала, воно все одно в мене нічого не робить, не знаю. Не знаю, що я його повезу в Україну і нічого не зможу я на нього зняти. Бо, ну, побачимо. Ще раз, може, мене сьогодні чоловік вдома підтренує. Я вчора ходила по хаті, знімала, да. Потім передивлялася відео, ну, дійсно, картинка набагато краще стабілізується. І дуже цікаво, коли, наприклад, ти фокусуєшся на обличчі, ти там передвигаєшся і камера за тобою повертається. Дуже класна штука, але не для таких продвинутих, як я.
Так, добре, показую вам тоді свої наряди, що я нашила. Я, правда, не знаю. Ну, зараз щось буду видумувати, як це його треба показувати правильно. Так, все, тоді поїхали. Так, тепер полуприсідом. Перший мій наряд. Показуємо перший наряд. У мене, звісно, вони всі ці сарафани одинаково виглядають, але різна тканина, якби сарафан та й сарафан. Фасон це я вибрала, тому що він мені найбільше йде. Да? Відрізна талія і трішки пишна юбка, тому що у мене широкі бедра, і мені потрібно, щоб тут було, ну не то, що по фігурі, але все рівно більше приталене, а тут, щоб було більш вільніше. Тому я вибрала такий покрой, такий дизайн. І в мене є ось такий один сарафан. Зараз я вдягнула під нього таку світлу кофту і світлу хустку. Навіть непогано мені зараз в цій хустці, бо мені якось не дуже йдуть такі світлі кольори. Дуже видно тоді всі недоліки шкіри, все, що на шкірі робиться, мені здається, тоді дуже підкреслюю, але зараз навіть непогано. Так, варіант номер 1. Так, другий варіант – це чорний сарафан. Але на чорний сарафан в мене було достатньо багато тканини на цей низ. Тому я зробила таку спідницю дуже пишну. Тканина така, ну, тканина цупка і по типу сатинова, так трішки відблискує. Тому мені цей варіант ніби, не знаю, можливо, як ніби зимній чи якийсь вечірній. Правда, рубашка, сорочка під низом мене дуже пам'ятає, але одягнула так, чисто, щоб показати. Не хотіла вас уже лякати цим образом з чорною хусткою, тому таку фіолетову, вона теж така атласна. Ну, кажу, мені цей варіант якийсь такий вечірній, зимній, ніби як, не знаю, як святково якийсь нарядний. Звичайний теж сарафан. Поїхали далі. Так, наряд номер, що я там? 3. Наряд номер 3. Я це побачила в інтернеті і собі таке захотіла. Так, треба тут відходити далеко, бо не видно весь цей образ. Так, що тут в мене є? У мене тут біла спідниця. Я її пошила, до речі, сама цю спідницю. І спідницю пошила сама, і цю туніку пошила сама. Ну, кажу, ідею я взяла з інтернету. Там була така шифонова молочна спідниця і майже такого ідентичного кольору туніка. Але туніка була у них набагато довша. Туніка була у них, я не знаю, спереду, напевно, за коліно, а ззаду, ну, майже до рівня спідниці. Ну, ззаду вона була дуже довга. Але у мене не вистачило тканини. У мене був дуже маленький кусочок цієї тканини оливкової. І ось тут я навіть рукав, зараз покажу рукав. Рукав у мене складається, бачите, з двох кусочків, просто з обрізків з двох. Тому що навіть на повністю довжину рукава тканини не вистачало. Ну і на довжину також тканини не вистачало. Не вистачало також тканини, щоб обробити ось тут край. Тому трішки інша тканина, але хто її там бачить, там її ніхто не бачить, ніхто не знає. Яка в мене є проблема в шитті? Хочу сказати, що, по-перше, я приходжу до свекрухи шити. І я приходжу, за один день я пошила чорного сарафана, бускового сарафана, ось цю оливкову туніку і спідницю. 4 речі я пошила за один день. Ми до неї прийшли в 12 годин дня, і в 12 годин ночі ми вийшли. Оце ми поснідали, і я потім, як сіла шить, ну ми прийшли, може, трошки раніше, я не знаю, може десь я почала шити біля часу, не знаю. Ну, майже 12 годин чи 11 годин я все сиділа і шила. Дуже я стомилася, знаєте, і шити треба швидко, а в шитті, звісно, шиття не дуже любить, як сказати, поспіху, тому що тут потрібно майже після кожного, як сказати, після кожного етапу, коли ти прострочив, його потрібно там відпарити, припарити,
А в мене на це не вистачало часу. Я там щось таке, що дуже вже треба відпарити, то я відпарювала, а остальне шила просто все по швидкому. Потім, яка в мене ще проблема в тому, що я не дуже добре знаю послідовність. Да? От, наприклад, навіть той самий рукав, у нас є тут шов, у нас є тут шов і у нас є тут шов. І от, наприклад, в цій туніці я експериментувала. Я зшивала її не таким стандартним трохи способом, як би, можливо, мало бути. І тому в мене там була проблема, щось таке, я накублила таке кубло під рукою, у мене там щось так тянуло, тому я його там просто розпорола трішки під рукою і просто зашила вже вдома вручну, бо вже навіть не було в мене сили його переробляти тоді вже, коли я була в свекрусі. Але в загальному мені дуже подобається цей образ. Біла спідниця, і мені подобаються ці розпорки. Мені здається, що воно так нормально, стильно виглядає, як для покритої мусульманки. Так, йдемо далі. У мене є ще одна така сама туніка. Ну, добре, я зараз покажу бусковий сарафан, а тоді ще одну таку саму туніку, тільки з іншої тканини. Так, образ номер, не знаю, який там по рахунку. Бусковий такий сарафан. Ну, взяла я під неї темно-фіолетову кофту і хустку. Я, до речі, часто в Туреччині ношу цю хустку ось так. Тому що мені, коли біля шиї є якесь повітря, мені легше так переноситись, ніж коли все тісно зав'язано до шиї, знаєте. Тому що платки, вони зазвичай синтетичні. Якщо вони бавовняні, знаєте, то у них і вигляд не такий гарний. В мене є бавовняна, але вона така, знаєте, біленька марля. А ось цих хусток, вони мені гарні, подобаються, але кажу, вони такі більш синтетичні. І я найчастіше зав'язую ось так. Показую сам сарафан. Тож, звичайний бусковий по стандартній викрійці. Такий простий, ніби нічого особливого, але літній. Цей варіант, як на мене, саме такий літній. Поїхали далі. Так, варіант номер, не знаю який. Така сама туніка, як ось ця оливкова. І спідниця, я вам зараз покажу. Білу спідницю я робила по викрійці ось цієї спідниці, коричневої. Коричнева спідниця – це спідниця з магазину, я її купила. Я її купила в магазині, а потім вже на тканину я приклала до тканини цю коричневу спідницю і з неї вирізала ідентичну білу спідницю. Тільки, єдине, що в коричневій спідниці там є резинка, і вона більш стягує, а тут я зробила її, тут резинки немає, є такий не такий тоненький поясочок, резинки немає. Я її одягаю через голову, тому що через низ вона вдівається, знімається, але трішки тугіше. Там і немає резинки. Показую тепер ще раз такий самий наряд, можна сказати, тільки іншого кольору. Тут, до речі, теж рукав з двох кусків, бо тканини було дуже мало на одну туніку. Тому рукав також з двох шматочків. Якось мені ця туніка не дуже сподобалася з білою спідницею, тому я взяла коричневу. Я не знаю навіть, як воно з коричневою, чи воно поєднується, чи ні. Ніби непогано. З коричневою мені краще, ніж з білою. Тому що до білого, коли також якісь такі світлі кольори, знаєте, воно якось, ніби це таке якесь грязне, а те біле. Незрозуміло. З коричневою спідницею мені ніби краще виглядає. Ще разочок. Сама на себе полюбуюсь, що я нашила.
Так, що в мене ще залишилось? У мене ще залишився один наряд. Я його пошила буквально вчора. Вчора я і цю туніку пошила. Що це я кажу? Да, я пошила ще вчора цю туніку. Знову ми ходили до свекрухи на сніданок. Знову я обшилася вся. Фартушок я вам, до речі, вже показувала. Де це той фартушок? Ой, так, я його десь бачила. А ну-ка, секунду. Ось. Фартушок, що я пошила по типу на кухню, коли готувати їсти. Така у мене була красива тканина з авокадо. Дуже тканина така добротна. Це чоловік приніс також такий невеличкий шматочок з роботи. То в мене ще й тепер такий є фартушок для приготування їжі. І зараз іду ще показувати вам останній наряд. Так, і останній мій наряд. Це вчора пошитий ось такий сарафан. Ідентичний абсолютно, але я вже бачу, що він мені буде на ряду із моїм улюбленим ось цим світло-сірим полосатим. Тепер у мене є цей темно-сірий полосатий. Я не знаю, такий практичний і колір мені і на літо, і на будь-який сезон. І не сильно він зобов'язує підбирати якийсь колір, що під низ можна одягнути. Тому ще один, чесно скажу, дуже улюблений сарафан буде. Так, я його точно візьму в Україну, точно візьму свій сірий улюблений. Багато речей я взяти не зможу, тому буквально декілька речей. Я думаю, що я ще візьму, по типу святкового цю білу спідницю і ось цю. На жаль, більше взяти одягу я з собою не зможу. Мені треба таке щось просте, мінімальне, під все, яке буде під все підходити. Візьму з собою декілька платків, хусток і все. І так будемо якось їхати. Так, ще що хочу розказати, бо мені вже пишуть підписники, питають мене, трошки зараз зроблю менше це світло, бо аж очі мені виїдає. Так, питають мене підписники за кота. Де ж буде кіт, чи ми його беремо з собою в Канаду? Дівчата, розказую вам ситуацію. Чисто теоретично кота взяти з собою можна, але коту 8 років, у кота немає жодної прививки, ніякої вакцинації, що там ще? Там ще потрібно чіп. Чіпа немає, і ніхто його ставити не буде, наприклад. Це не мій кіт, да? Я не можу взяти на себе відповідальність, наставити йому зараз прививок, чіпа, і потім, не дай Бог, йому щось там станеться, знаєте, і ще кіт здохне, то я не думаю, що це буде краще. Я не готова брати на себе таку відповідальність. Поїде він жити назад до свекрухи. Люди, не переживайте, що кіт мене полюбив. Але знаєте, кіт – це не собака. Мені здається, собака, вона все рівно якось так більше до хазяїна. А кіт, можливо, і кіт теж. Я не можу сказати, що кіт більше до хазяїна, але кіт все рівно. Я просто до нього знайшла підхід. Я знаю, де його чухати, як йому подобається. Я вже зробила для свекрухи інструктаж. Коли він приходить, раніше також, я коли його взяла, я цього не розуміла, я не знала, що він з мене хоче, я взагалі його боялась. Він до мене приходить і просто так дивиться в очі, заглядає, на тебе дивиться. І я кажу: Памук, я боюсь тебе, що ти хочеш з мене? Потім, я не знаю, якось так випадково, я його взяла на руки, а він не любить він сидіти на тобі, на руках. Я не знаю, якось я його так вмостила, дівчата, це не кіт, а просто якась головоломка. Наприклад, він хоче полежати на мені, але він сам на мене не залізе, не ляже. Я йому ось так роблю, по собі так хлопаю, і він завжди приходить, наприклад, там, збоку біля мене крутиться і лягає. А то, коли він приходить до тебе і дивиться в очі отак, це означає, що він хоче полежати на тобі. Я йому так хлопаю, але він на мене не залізе. Він може на мене поставити 1 лапу, 2 лапи. Щоб залізти сам і влягтися – ні. Навіть якщо він залізе, я вже просто лежу, не шевелюся, лежу камнем, він хоче, я йому хлопаю: іди сюди, ходи, лягай.
він буває іноді залазить на мене, але не лягає. Він буде стояти отако, як розгаряга, і все. Що я роблю? Я беру його лапки, згинаю лапки, кладу на себе. Я отак от, коли згинаю лапки, я навіть відчуваю, як його тіло так от, ну як сказати, розслабляється, да? Як його тіло так от м'якне і лягає так він на мене тоді, знаєте, так пузом, раз, і вже тоді вложився, да? Ну це, я не знаю, як я це вже, як сказати, обнаружила. Як я це обнаружила, я не знаю. Що йому потрібно взяти, я йому беру, сама руками своїми згинаю лапи і на себе кладу. Звісно, що свекруха такого живодьорства над котом не проводила, да? Тому що у турків взагалі дітям можна все на світі, і котам так само, знаєте. У мене то він, як щось там, робить мені якусь шкоду, то я там, наприклад, можу його так хусткою його, там, по типу, так б'ю його хусткою іноді. Було декілька разів, що я його там носом човплав якусь шкоду, що він мені робив. Щоб свекруха таке зробила, щоб свекруха таке побачила, що я йому таке роблю, то, я не знаю, в неї вже був би розрив серця. Бо вона його дуже любить. Не дай Бог, щось він там десь наблює, блюй, аби тільки все добре тобі було. Де хоч там блюй, що хоч те роби. От так вона, свекруха, до нього. Ну, я кажу, я інструктаж їй провела, коли він буде приходити, як він буде дивитися, як він буде заглядати і що з ним робити, бо він буде приходити. Ходить тут біля мене, чмихає, прихає. Бо він буде приходити. Буде приходити, буде заглядати в очі і захоче, щоб його взяли, потримали. А, то кажу, то я думаю, що з ним буде все добре. Я думала про це. Можливо взяти, можливо зробити, щось таке, але як цей переліт такий довгий, дівчата, і їдемо ми в іншу країну, ми ще самі не знаємо, де ми будемо жити, як ми будемо жити, що ми будемо робити, як там буде з роботою все наскільки добре, чи я зможу знайти собі щось і як воно буде. І я думаю, що мені кіт ще буде такий стрес, воно і так буде стрес, а ще з котом, то я думаю, що це взагалі мені буде капут. Того котик вернеться на свою родину, там за ним будуть дуже добре доглядати, будуть його дуже добре любити по-новому, я вже їм зроблю інструкцію. На всякий випадок, якщо вже кіт там буде вже неймовірно якось сумувати за нами, знаєте, то будемо що робити? Будемо якось робити коту прививки, чіпи і забирати. Але я не думаю, знаєте, коти вони такі, аби кормили її, гладили так, як їм подобається. Та й все. Так, все, я думаю, все, що хотіла розказати, розказала, показала. Все, ще треба сьогодні зробити відео з дитячим одягом, але, напевно, він вийде ще пізніше. Пізніше я його випущу, бо вже, знаєте, в мене то місяць одне відео, то в тиждень 3 буде. Все як це, не як в людей. Да? Трошки приболів він після цієї стрижки, погода похолодала, було так гаряче, кота постригли, погода похолодала, і він оце чихає, і треба з ним щось робити. Да. Все тоді, всім до зустрічі, всіх цілую, всім пока. Дивіться далі, що я там назнімала. Приємного перегляду. Так, це я тут дістала частину одягу, яка в мене була на поличках, щоб перебрати, подивитися, взагалі, що в мене буде по гардеробу, що я зможу взяти з собою, що я вже не буду носити, тому що я ще після того, коли вже стала мусульманкою, я ще не перебирала нормально свій гардероб. Не відділяла те, що я не можу вже носити, і те, що я можу. Коли я приїхала, то в мене була буквально однесенька поличка, і все, весь шкаф був пустий. В чоловіка було все забито, ось там його частина, а в мене була одненька маленька поличка. Як воно в мене назбиралось, це загадка. Звідки в мене взялося стільки одягу? Будемо зараз помаленьку розбирати. Чоловікові вже трішки перебрали, так приблизно оцінили, що його брати. А тепер буду займатися своїми розборами. Так, перебрала я вже трохи. Стільки в мене залишилося, стільки я заповнила. Дещо є таке, що, як сказати, хатнє.
те, що я зараз поношу, потім я його брати з собою не буду. Ось це те, що, ось це те, що можна взяти. А це те, що не можна взяти. Це все буду роздавати. А є ще тут такі контейнери, в які люди викидають речі, які їм не потрібні. Я не знаю, що далі з ними роблять, чи якась переробка, чи сортують, можливо, ще далі якось відправляють комусь, кому вони більше потрібні. А ось це то я буду з собою брати в Україну, бо там такі речі, що віддав чоловік, наприклад, для брата мого. А це одна кофта, яку я теж хочу віддати. Ось так поки. Так, дівчата, показую вам цей дурдом, як все є. Думаю, зараз бистренько там подивлюсь, що в мене, де в мене. Заклала все ліжко і перебираю. Не знаю навіть, що його я зможу взяти з собою, а що віддати мамі. Тому що вже з того всього половину я віддала мамі, що я хотіла. А остальне, ну ось, наприклад, ось це я купляла. Я зв'язала з нього чоловіку шапку. І, напевно, в мене ось залишилося 1,5 моточки. Це те саме меріно, як це ж воно, це Royal Merino, але я з нього почала в'язати, а там, де нитка була вже розпущена, вона просто не розрівнюється, і я побачила, що потрібно все-таки відпарити спочатку нитку, щоб з нею щось зв'язати. Ну, тут теж буквально 2 моточки, і то, бачите, я ж кажу, тут у мене якісь початки вже на починаті. Це я щось мала, якусь дитячу кофточку хотіла зв'язати, просто щоб спробувати цю ниточку. Не вдалося в мене. Потім я думала дитячу кофточку, можливо, в комбінації з ось таким жакардиком. Не знаю. Ну, ось уже на це то в мене немає ідеї. Це я купляла в підмот до чогось. А до чого я його мотала? Щось я з нього в'язала. А, я в'язала дитячий комірець з таких самих, тільки з рожевих. Десь він тут. Ось він тут. Ось, я в'язала дитячий комірець. Знаєте, нитка якась така, ну, типу букле, але вона, як це ж показати, що вона тягнеться дуже. Така, не знаю, така дуже еластична. До чого я її ще купляла? А, я думала, може ще якусь, наприклад, одежку іграшкам можна в'язати з нею. Ну, ось ці 3 моточки в мене також, можна сказати, без діла. Так, ось ця бобінка, що я в'язала чоловікові жакардові шкарпетки, десь, ага, ось. Ось тут ще в мене є ось такий моточок намотаний. Треба зважити, скільки тут, бо я ж ще мала в'язати собі шкарпетки, десь вони мають бути початі. Ось. А оце має бути комбінація до тих шкарпеток. Ну, це не точно. Потім в мене є ось такий один моточок, я купляла також щось, дитячу кофточку якусь зв'язати. Чисто попробувати цю ниточку, але з такої самої нитки, тільки сірого кольору, я зв'язала дитячу жилеточку, я її подарувала. А, і дитячу кофточку для дівчинки я зв'язала, також її треба подарувати, бо я її в'язала на подарунок. Потім ось це сіре, не знаю, це щось теж було в підмот, напевно, до цього. Це теж є, ну, можна віддати мамі. Ось цього я намагалася зв'язати, шкарпетки намагалася почати, але нитка повністю подвійна. Весь моток змотаний в 2 нитки. Знаєте, так спочатку дивишся і не скажеш. Я думала, просто тоненька шкарпеткова пряжа. Пряжа якась розпродажна була, але я її почала мотати, і абсолютно кожен рядочок в 2 складення. Тому шкарпетки мають бути такі тепленькі. Мені подобається таке забарвлення, хоча кажу, що не дуже люблю полосаті шкарпетки. Оце я поначинаю всього, а потім не знаю, а де в мене шпиці? Де в мене спиці? Чого в мене по 4 спиці? Ось тут вже щось почати.
Треба познімати це все. Ну, добре, потім. Ну, це я ще хочу собі щось з них зробити. Оце 100% шерстяна ниточка. Я для чоловіка такі шкарпетки зв'язала. Що це таке там блистить? Ще якась голка втикнута. Чи що то? Голка для цього, для зшивання. Ой, так, куди ж це мені її притикнути, щоб не загубити? Ну, ладно. Втикнемо поки так, хай буде на видноті. Ну, добре, це відкладу. Ніби я це ще маю в'язати. Хоча це не точно. Так, ось це я купила сама собі. Ну, теж хочу попробувати. Шкарпетки теплі мені не завадять. Так, це залишок залишився після тестування. Так, ось ще в мене питання до цих ниточок. Дуже м'ягусінька. От в мене подруга Аня зв'язала з неї таку, ніби светрик-павутинку. Вона настільки м'ягенька, і ви собі не можете уявити, наскільки це м'ягенька ниточка. Повністю синтетична. Але от Аня її вже вдягнула ту кофту 1 чи 2 рази, і вона вже, знаєте, уже оцей пушок такими іде ковтунцями. Хоча дуже-дуже м'яка ниточка. І я от думаю, чи я хочу собі щось дуже гарне, м'яке в ковтунах, чи не хочу. А що з нього ще можна зробити, я не знаю. Ну, дуже м'ягенька. Ну, така вже м'якушечка. Скільки в мене їх моточків? Це я їх недавно купила. 5 моточків. 5 моточків. Аня в'язала в 2 ниточки. От не знаю, не знаю. Оце вже в мене дуже давно лежить, і я все не знаю, що з нього в'язати. Якусь хотіла я кофту, але щось мені здається, що, напевно, цього разу воно поїде до мами. Бо просто дуже мені сподобався колір, красивий, такий спокійний, жовтий колір, але в мене просто немає ідеї на неї. Органік котон, що тут, 100% котон? Має бути ніби 100%. Де? Не можу знайти. 100% органік котон. Ну от нема на неї ідеї. Це ще тут, щось я тут ще тренувалася, зразки в'язала, ще один, напевно, моточок нарила. Так, паєточка блискуча, напевно, навряд чи я вже її буду кудись мішати. Так, ось ще в мене тут є полосатики такі. Я вже одні шкарпеточки зв'язала, подарувала. І хочу ще одні для себе залишити такі. Але мені, звісно, 4 моточка не потрібно буде. Мені потрібно буде 2 моточка. Але якщо підбирати секції, то, можливо, може бути таке, що з одного моточка потрібно буде відмотати секцію. Так, зараз ми подивимося, чи є в мене там, можливо, ще якийсь залишок, може з нього можна буде відмотати. Так, це в мене залишився також залишок кідмохера. Кідмохера. Ну, а нічого, непоганий залишок, можна його. Ну, там хоч щось натуральне є, якби. То можна його в шкарпетки підмішати. Отут ще малесенький шматочок. Так, ага, а це залишилося від мого сірого бомбера. Ось це я купувала, не знаю, мені здається, я... Добре, що не дуже далеко я помітила, що відео зупинилося. Я зупинилася ось на цьому шматочку. Це з мого сірого бомбера залишилося. Я його в'язала в комбінації ось цим мохером. Так, це я, мені здається, говорила. Потім у мене є ось така улюблена пряжа. Це, можна сказати, аналог Gazal Baby Cotton Luxe XL чи щось таке. В 50 грамах 105 метрів. І я купила цієї пряжі дуже багато. І вже багато поїхало до мами, і ще в мене залишилися деякі кольори. Ось в мене є кофта з такої зв'язана. Така двохкольорова, вона мені теж дуже подобається, але я думаю, можливо, кофту я би віддала мамі, а собі зв'язала ще одну таку саму. Ось сіра, це така сама ниточка.
Потім, я вже не знаю просто, що я можу віддати мамі, поки що це в мене, знаєте, в мене вже куча всього зв'язано з цієї нитки, але мені хочеться ще, мені чомусь приємно з неї в'язати, мені подобається. Так, до цього я говорила. Так, це я купила цю бобінку на європейській стороні, знаєте, оце коли, що купити, коли в тебе все є і тобі нічого не треба, хоч що-небудь, знаєте, то вхватила таку лахматеньку ниточку. Я не можу сказати, що це там мохер, не мохер, тому що оце все, що в бобінах, воно все невідома пряжа. Вона м'ягенька на дотик, повністю, мені здається, синтетична, але підкупила мене ота всередині люрексова нитка, знаєте, така ніжнюсінька, гарнюсінька, тому, можливо, я залишу собі ось цю бобіну, а мамі віддам ось це. Боже, яке воно м'ягесеньке, не передать словами. Але дуже шкода, що воно так швидко так ковтунається, заковтується. Так. Потім багатостраждальна моя кофта, яку я починала 1, 2, 3, 4 рази. У мене вже ниток не залишилося майже ось все, що в мене є, бо все почате. Всі початки, все почате. Але в мене не залишає надія все-таки. Це також ось ця ниточка. Ми, до речі, коли були на виставці, то я запитувала в Етрофіль, чи будуть вони ще продовжувати. Вони сказали, що ні, тільки під замовлення на магазин. 100 чи 150 кілограм кожного кольору, якщо замовляєте, то вам ось окрасять в будь-який колір, який ви хочете. Але, знаєте, 150 кілограм це треба мати, чи 100 кілограм, нехай 100 кілограм. Треба мати величезний магазин, щоб це все продавати. Але ось мені подобається цей бежевий колір, і в мене ще не залишає надія його дов'язати. В мене, до речі, якась була ідея, мені стрелила в голову, як його правильно було зробити, але, знаєте, я зразу не записала, нічого не занотувала, і вже я забула, що я хотіла, як я там правильно собі думала, що його потрібно виправити. Так, це в мене до ось цього іде, але тут щось в мене вже назразковане. Зразки вже тут наплентані. А де ось ці сині нитки? Я не можу зрозуміти. Десь має бути від них ціла упаковка. Треба шукати. Треба шукати сині, що в мене є такі темно-сині нитки. Потім це я купляла на шкарпетки. Собі в запаску. Ой, це теж такі по типу шкарпетки я мала в'язати. Але не знаю, що тут є натуральне, щось чи нема. Напевно, нема. Але мені також сподобався такий полосатик. Якби купила декілька, то можна було б якусь би шаль зв'язати. Не знаю, це ще чи мені, чи мамі. Ой, це також залишок з дитячої кофточки. Це якісь залишки, колись я в'язала салфетки гачком. Це таке чудо-юдо взагалі незрозуміле. Я хотіла зв'язати ніби таку корзинку, знаєте, як ніби ліжечко для ляльки, але щось в мене не склалося. Не склалася в мене любов не любов, взагалі не можу я, не змогла я зробити нічого толкового. Потім в мене є ще ось таке Fibra Natura Donna. Супервош Меріно 100%. Це я теж ще собі планую щось зв'язати. Так, мене ще дуже, я вже жду черги, коли дойде черга до цієї бобіни. Вона здоровенна така, але хочу я зв'язати з цього шнурочка щось. Це навіть не шнурочок, тут що, теж 2 нитки? А, ні, шнурок. Дівчата, шнурок це. Добре, з цього шнурочка я теж дуже хочу щось зв'язати. Так, потім, ось цієї пряжі мені теж дуже хочеться зв'язати, і немає ідеї. І, не знаю, я вже думала щось таке платочною в'язкою, якусь таку кофту, але я не фанат платочної в'язки, ще треба подумати. Це в мене ще теж в мене ще не залишає надію. Так, ось це я купила зимою, таке букле.
Ну, знаєте, ще ж хочеться мені теж спробувати. Гарне щось буде. Буде щось гарне. Тепле, гарне. Ну, так, це таке смішне. Я з нього в'язала голову для овечечки. Я в'язала таку дитячу іграшку амігурумі, і з неї і голову зв'язала ось цих кучерявих ниток. Вона така, знаєте, синтетична, никудишня, але для іграшки, коли зв'язала я таку по типу шапочку і пришила її на голівку для іграшки, знаєте, і вийшла така класна голова, така класна овечка була. Це мені хтось щось віддав, це теж, ну, без діла, якби, і лежить, і не викинуть, і лежить. Це також залишок такий, нікуди його не пришить. Це таке, я бачила, звісно, в інтернеті сумки в'яжуть, але в мене воно, по-перше, бачите, що як закручується. По-друге, це в мене, знаєте, з оцього не вийшло, то я вирішила купити ще таке. Бо це такий шнурочок, там щось також наповнювач якийсь є всередині в цьому. А тут це, що там, трикотажна пряжа така. Ну, теж, в мене воно дубове вийшло, просто нікуди. Так, це ще мені треба сині пошукати нитки. Що там, вже більш нічого нема у мене по пакетах. Так, і ще тут в мене є пряжа, яка була мені подарована. Мені подарили, знаєте, і я теж хочу з неї в'язати. В'язати хочу шкарпетки. Ось це я купувала сама. Це я хотіла собі таку шаль. Але потім я купила собі іншого кольору. Ну, дивіться, знаєте, ну, я хочу собі шкарпетки. Це я сама, напевно, купувала на розпродажі. Але Іра не жадніче поділися. Все-таки телефон випробовує мої нерви, бо знов відео записує по 8 хвилин. Я ще очистила величезне відео, видалила, що була пам'ять на телефоні, в мене знов немає пам'яті, я не знаю. Де я зупинилася? Я зупинилася на ось цьому, що це було написано на ньому Наку Outlet. І я вже думаю, треба не жаднічати, а чимось поділитися з мамою. Так, а ще мені ось таку пряжу подарили. Ну, дивіться, яка гарнюсінька. І я з неї теж хочу в'язати. Що я показувала? Що я купляла на шаль собі такий колір, але потім я купила ще один колір. Але де він? Я його щось тут не бачу. Куди я його могла подіти? Не розумію. Так, ще тут принесла залишки. Я ось з цієї фібронатури починала в'язати кофту. В мене є зв'язана кофта без одного рукава. І, дівчата, знаєте, що я помітила? Що я купувала 10 мотків, і мені прислали, скільки це? 8 мотків одного кольору і 4 мотка, напевно, іншого кольору. Ну, проблема не в тому. Проблема в тому, що я хочу розпустити ту кофту і зв'язати собі щось інше з цієї пряжі. Ну, можливо, там же якось буду комбінувати я ці відтінки, що відрізняються, але... А може віддам мамі. Я така скряга. Так тяжко ділитись. Бо в мене ще немає з цього мериносика нічого зв'язаного, і мені дуже хочеться. Так, ось цих пасм в мене 2. Це можу дати мамі. Так, що в мене тут ще? Ось це, що я в'язала... свій оцей останній кардиган в тестуванні, що весь дуже аранами. Ось в мене залишилося 2 мотка і десь там ще 80 грам. Ось так. Так, оце я купувала резинки собі прозорі. Коли косічку зав'язую, то потім зав'язую цими прозорими резинками. Оце в мене ще є. Також я купляла на шкарпетки, але, дівчата, ну шкарпетки будуть жахливі, припаскудні, всі покошлачені. Ось. Ну, покажу вам шок-контент. Ось у мене такі з схожої пряжі шкарпетки. Ну, в мене, правда, немає машинки для ковтунців, але шкарпетки виглядають дуже сумно. Тому мені і шкарпетки треба, в мене якби і немає нормальних шкарпеток. Ось є оці нещасні такі, і є ще одні більш-менш нормальні. Так, мені треба знайти ось цей моток. Іншого кольору, такого яскравого, рожевого. Куди я поділа? І ось ці бобіни, звісно, дуже такі вони дубові, дуже багато місця займають. Якби ж то мені його перемотати, все
перемотати все в одну. Ну, не в одну, а в моток. Мені би перемотати його в моток. Оце і оце. Бо, знаєте, таке взяти в валізу, покласти, то воно і тверде, і тут всередині пустота, і цей конус. Це треба зайнятися мені цим. Треба шкарпеткову пряжу також щось відділити мамі. Так, поки все. До наступних підключень. Ще хочу показати, що у мене є ось такі моточки 400 грамові. У мене є один повний моточок і один, я не знаю, скільки тут. Це залишилося з того, коли я в'язала для кота лежаночку. Класно, мені ці нитки дуже підійшли. Вони були дешеві, вони були тоді по 100 лір за оцей моточок. Зараз вони по 120 лір. І я не здавала цей моток, ну не цей, а новий моток назад в магазин, тому що я думала, можна теж якесь таке одіялко зв'язати. Ну, вже я нічого в'язати з нього не буду, це вже поїде до мами. А хотіла показати вам, колись я купила баламбончики, які в мене є баламбончики. Я не знаю, на що в мене була ця задумка, але, знаєте, подобаються мені ці леопардові принти. Так. Потім декілька є таких баламбонів красивих. Ну, це з натуральної шерсті. Так, отаких є 2. Гарно підійде на якісь шапочки. Я їх хочу, напевно, взяти з собою. Оце мені дуже подобається, руденький. Так, а це що? Це якісь... Це я тут в кульочок покидала всякі там залишки. І хочу зараз ще передивитися тканини. Не знаю, хто мені має це все шити, тому що я сама собі щось дуже гарне, дуже якісне не пошию. У мене є ось така тканина, вона мені дуже подобається. Але це потрібно, щоб з нею хтось пошив щось толкове і професіонально. Ще в мене є така тканина, цю мені тканину віддала свекруха, бо я побачила і така, о, яка красива, яка красива. І вона така, ну, хочеш, то забирай. Я її взяла, знаєте, вона така тепленька. І щось без неї пошити толкове, і її так багато. А, це в мене лялька, я практикувалася, в'язала одежку для ляльки. У мене тут цілий є. Цілий тут гардероб. Такі носочки є ажурні, дуже гарні. Шапочка така з пупиришками, шапочка така. До цієї жовтої шапочки такий бодік, такою круглою кокеткою. Так, це такі шортики і така маєчка, напевно, до тої сіренької шапочки. Ще в мене є така шапочка, такий комбінезончик. Так, і це ще таке платічко вийшло із залишків. Так, до комбінезончика є ще такі пінеточки з баламбончиками і є ще така жовтенька пов'язочка. Цілий гардероб. Це також піде для подруги з дітками. У мене тут є ще ціла торба. Це я хотіла пошити, що це? Простинь я хотіла пошити, простинь чи підодіальник. Тому що тканина нормальна, в свекрухи забрала. В свекрухи набрала там цілу кучу всякого добра. І тепер, я не знаю, тепер хто має з нього... О, я хотіла білу. Мені треба... Вчора ходила в магазин, міряла білу спідницю, але вона так просвічувала, знаєте, і дуже така була, знаєте, гарна спідниця, але дуже тканина якась така прям, як сказати, як шелестюча. І я думаю, треба подивитись мені, чи я там не брала ніяку білу тканину в свекрухи. Ну, така молочна мені дуже підійде. Вона навіть не просвітлюється. А ну-ка, я щас так пізно. Супер. Суперова тканина. Треба її подивитись на таке звичайне платічко. Так, ну, біла атласна, то я сумніваюся, що я собі таку спідницю захочу.
Оце я зараз хочу передивитися ще по тканинах. Оце щось я брала, на що це може бути, не знаю. На що в мене там якісь були ідеї, якісь такі залишки. Якісь в мене були, значить, ідеї, задумки. А, ще є така сіра, теж можна сарафанчика пошити. А є ще така темно-сіра в полосочку. Є ще така рожева, розова. Ну, це я не знаю, що пошити. Ну, занадто яскраве для наряду, але, знаєте, побачила, так мені понравилося. Просто його багато. Це я навіть не знаю, що можна. Дуже мнеться, але я люблю зелене, то зелене я схопила. Так. Є ще така тканина. Може таке ще щось мамі завезу. Ще є чорна тканина непогана. Може ще чорного сарафана собі пошить. Гарно буде, під все буде підходити. О, чорного сарафана можна пошити. Так, і тут у мене ще... І тут ще у мене, я вже вам це все показувала, але зараз ще передивлюся, з якого можна ще пошити сарафана. Зроблю собі декілька сарафанів. Остальне, на жаль, все поїде, не поїде, а піде, напевно, до свекрухи. Хоча можна щось і мамі привезти. В неї немає швейної машинки, але, знаєте, таке, як, можливо, якусь там торбинку, наволочку чи щось таке. О, це дуже гарне. Ось це мені теж дуже подобається. Це теж треба зробити сарафана. І оце дуже гарно мені свекор подарив, але тканина, знаєте, така тоненька. Я з нею навряд чи впораюсь. Це треба теж до якоїсь швачки толкової. Так, все. Іду далі розбирати. Так, знайшла я свій моточок, думала, де він. Ось така в мене є. Папатя Ангора. І ось така. Два кольори мені дуже подобаються. Дуже. Але два кольори я собі не заберу, тому, думаю, оцей віддам мамі. Тому що свекрусі я вже не встигну, напевно, шаль зв'язати. А таку залишу собі. Собі також хочу шаль. Такі гарні кольори, просто така весела вона. Ну і ці мені теж дуже подобаються. Дуже тут такі, бачите, і світлі, і руді, і дуже гарне поєднання. Важко вибрати, але залишу цей собі. І я десь ще не можу знайти по типу це був кашемір. Ну це не кашемір, це просто якась шерсть. Ось це до прання, а ось це після прання. Вода так сильно полиняла, вода просто була як чорнило. О, прийшов тут один чихає. І знайшла я залишок, що у мене є ще залишок ось такого моточка. У мене тут, звісно, такий бардак. Ну, щоб бачили, як люди живуть. І ось тут вже помаленьку почала валізу формувати. Так, що, не знаю, де оце ще. Десь ще отакий має бути моток. Типу на шкарпетки я його купляла. Гарні будуть теплі шкарпетки. Но я би могла б його віддати мамі, бо в мене всього тут вже достатньо. Оце кажу, оце собі візьму на підбір. Два зараз моточка. А, ще в мене є одна тут шкарпетка, яка не дов'язана по моєму майстер-класу. Одна є, другої немає. Ось це до неї моточок. Оце ще мої залишки пряжі, яка відрізняється там по кольору. Так, отакого я також мамі багато передала, але мені потрібен один моточок, щоб, ну навіть не моточок, мені потрібно трішечки, щоб ось цю рюшечку зв'язати. Ну ось це і буде нормально. Інші залишу для мами. Поприносила тут пакетів, ніби в мене тут вже ще мало пакетів. Принесла з кухні, бо думаю, так, нема що складати? Да, думаю, нема. Тут пакет на пакету. То зараз подивлюся, що я там ще зможу мамі віддати. А, отут зараз віддам мамі два моточка. Так, це ще той самий день, бо в мене субота.
Так, чоловік мій пішов там зустрічатися з друзями в кафе, а я ось поки потихеньку крою собі ще один сарафанчик. Не платічко, а сарафанчик. Такий самий, як в мене є, сірий. Це в мене взагалі камні. Я вам скажу, це камні, які ми привезли з медового місяця, з Кемеру. Вони в мене стоять у ванній кімнаті, ось так там кожен камінчик один на одному. Ну, там якось приблизно я їх так виставляю, і вони в мене стоять як декор у ванній кімнаті. Але я їм знайшла інше застосування. Вони мені гарно фіксують ці камні тканину, щоб вона не їздила, і я могла рівненько все обвести і вирізати. А ще в мене є такий камінь, такий він плаский, то я його використовую як мильницю. Просто кладу мило на цей камінь. І така в мене мильниця декоративна. Так, побачимо потім, що в мене вийде. У мене в планах сьогодні ще там тканина. Де вона? На дивані. Ще тканина. Ну, побачимо, скільки мені вдасться сьогодні викроїти. Так, покажу вам, що сьогодні прийшли ми до свекрухи на сніданок. Ми вже поснідали. Вони там собі сидять в залі, п'ють чай, а я тут розважаюся з швейною машинкою. Я вже, до речі, трошки її освоїла. Я вже знаю сама, як заправити нитку, як намотати катушку. Це вже мене дуже радує, що я не кличу кожен раз свекруху. Тут я помаленьку шию. Тут свекрухи є ще одна швейна машинка. Знаєте, тут така як сказати, міні-швейна. Ось це величезний ящик всяких тканин. Це я принесла з дому нитки. Тут я на двох оверлоках. Тут одне обробляю, тут друге обробляю. В свекрухи є така промислова машинка і така, як сказати, звичайно домашній оверлок. То я тут на двох педалях, лівою і правою ногою роблю. Оце все, що я принесла з собою. Це чорний сарафан, це цей бусковий сарафан. Це я хочу собі таку білу спідницю. На оце в мене, на жаль, немає по косі вирізати косу бейку, щоб мені обробити горловину. Зараз ми тут в свекрухі щось одріжемо кусок. Откудись. Щось ми тут зараз знайдемо. Така, знаєте, такий порядок, як я люблю. Тут творчий безпорядок. Собі сіяв і шиєш. Там прасую помаленьку. Немає, на жаль, мене кому зняти, показати, як я шию. Ну, шию. Трошки косо, трошки криво, але щось да буде. Так, що це зараз це я маю доробити. Все, я продовжую далі. Дівчата, вже ми тут сидимо в свекрів до вечора, я все шию і шию. Я вже, звісно, сьогодні вирішила 3 речі пошити. Минулого разу я цілий день шила одну річ, цього разу хочу вже встигнути 3 речі пошити. Ну, одну річ, щоб її нормально доробити, то потрібно її забрати додому. Це воно на виворіт. Тут я трохи і чорним оверлоком, і іншим оверлоком оверлочила. Але щоб довести до пуття, то її бажано забрати додому і доробити. І пошила я ще такий сарафан. Ну, порівняно з тим сірим, цей сарафан дуже пишний, бо в мене було дуже багато тканини на спідницю, мені вистачало тканини зробити його таким, як сказати, пишну спідницю. Зверху нормально, я тут заправила трохи хустку свою так всередину, щоб було видно. Ну, вдома я не сиджу в хусті, просто ще після молитви, то показую вам, що я тут нашила. Тканина, знаєте, така гарна, чорна, але ніби сатинова трішки. Така чуть відблискує. Знаєте, якусь таку має ще й нарядність.
все заложено тканинами. Ну, кажу, це така мамина робоча кімната. І зараз я в процесі ось над цим. Чоловік вже хоче йти додому, а я хочу дошити і мати ще нових 2 сарафана. Тому що буду їхати в Україну, і в мене буде 3 нових наряди. Тому до наступних підключень. Так, сьогодні День Незалежності Туреччини. Я вирішила з дівчатами зустрітися сьогодні в Сулеймані мечеті. А сьогодні проїзд безкоштовний і людей дуже багато. Ця мечеть називається Єні Джамі. Єні Джамі означає нова мечеть. Вона мені дуже подобається, вона така світла, простора, красива. Тому я хочу зараз швиденько помолитися в новій мечеті. І піду ще на базар купити фурнітуру до сумки. Так, десь тут має бути вхід для жінок. А де це? Це напевно ось тут. Так, мені туди. Так, тепер інша проблема, бо я хотіла піднятися наверх, але тут такий вузенький прохід. Такий вузенький прохід, що люди виходять, а піднятися вже буде нереально. На жаль, не вийде піднятися наверх. Люди спускаються, а піднятися неможливо. Заходжу тоді всередину туди. Зніму щось так знизу. Не з другого поверху, а з першого. Цю мечеть. Так, біжу я далі. Заскочила я на базарі тут таку невеличке таке кафе. Їм курочку, там, не знаю, картопля. Називається тавук дурюм і лимонад. Вирішила перекусити перед походом в мечеть. Дівчата, бачите, група дітей в оранжевих цих жилетах. Там їх багато було дітей, просто не пропихнуться, я не знаю. Людей стільки. Дівчата, дуже класний сьогодні день. Я поїхала в мечеть Сулеймані. Правда, мені голова трохи болить, але не страшно. Сьогодні стільки багато українських туристів, просто одна група українських туристів, потім інші дівчата. Ну вони, правда, по-російськи говорили, я з ними говорити не дуже хотіла, але в кінці зрозуміла я, що вони українці. Ми ще з ними ще довше посиділи, поговорили. От я така рада, така щаслива. З дівчатами поспілкувалася, дівчата з Вінниці, а там жіночки були туром, приїхали, то вони, ой, звідки хочеш, там із Вінниці, із Харкова, із Дніпра, і звідки це вони мені, з Полтави. То всі українські Корани сьогодні розібрали. Поговорили, наговорилися, дуже класно. Сьогодні провела час в Сулеймані, а ще сьогодні має бути, як сказати, бейбі-шавер. Дівчинка одна народила хлопчика, тому ми підготували для неї там трішки таку святкову зону. Чекаємо її, коли вона прийде з маленьким хлопчиком.
і тоді вже буду їхати додому. Дівчата мали сьогодні зустрітися з двома подругами, але одна не приїхала, бо лінія метро щось там зламалася, а друга, я їй взагалі написала в час ночі, що завтра їду в Сулейманія, не хочеш приїхати? Ну, правильно, вона ж думала, що завтра, це вже буде на наступний день, а я ще спати не лягала, тому для мене завтра це буде, коли я посплю, вранці встану, для мене це вже буде завтра. Але це був час ночі, якби це завтра вже настало, можна сказати. Тому ми неправильно одна одну зрозуміли і, напевно, вже Діана сьогодні не приїде. Але нічого, я рада, що поспілкувалася з українськими дівчатами, туристами, побачила людей наших. І також ще побачу зараз, як дівчата будуть робити бебі-шавер. І, не знаю, з чоловіком, напевно, вернуся додому, він мені напише, коли він буде йти з роботи, і разом поїдемо додому. Тому ось таке. Так, прийшла наша мамочка з дитинкою. Так, поки ми всі тут поцілуємося в коридорі, то заблокували вхід. Всі дуже хочуть побачити маленького хлопчика. Bayağı görüşmedik. Hayırlı bayramlar. Geçmiş Okay. Afnan abla. Hoş geldin İmran. Bence he's like Umran little bit, right? He's like Umran. Like Eldar. Eldar abi. He's enjoying it. So if anyone else wants to come and take the mic and say something about Imran and for Eldar, you are most welcome to do so. Eldar and Sister Faride, I would like to congratulate both of you for Imran. Mashallah, is he the first baby of the center or do we have someone else? This is the first baby of the center, right? So Imran is the first baby of the center. So I would do. I don't think he's the first. I think Sevda. Ah, yes. Okay, so you are the second baby of the center, but that's still a very big deal. So everyone, a round of applause. Так, це буде одна частинка. Я зараз хочу показати два кардиганчика, тому що я їх планую зараз запакувати в валізу, а інші речі... Ой, зараз, секунду. Це я хотіла закрити двері, а вони взяли відкрилися. Так, там ще ось частина одягу висить зараз на дверях, а я хочу показати ось один кардиган. Цей кардиган в'язала моя мама. Він мені дуже подобався, і я його носила в Україні. Якщо чесно, от в Україні мені для нього була погода. Тому що, знаєте, я взагалі люблю, я не знаю, тепло, нашубкуватись. І от літом такий, не знаю, ажурний, полупрозорий кардиганчик, він був мені доречний. Я його одягала. А в Стамбулі я його одягнула, можливо, один раз. Літом, якщо чесно, мені було в ньому гаряче. А в іншу погоду, коли вітряно, ну, зрозуміло, що він продуває. І в Стамбулі мені для нього погоди не знайшлося. Але кардиган мені подобається. Я не знаю, з якої там пряжі мама його в'язала. Я його відправлю назад мамі. Можливо, вона, ну, перев'яже собі. Але це взагалі був її кардиган. Вона в'язала собі, а у підсумку забрала його я. Тому потрібно його віддати. Потім, минулого року, коли мама приїжджала до мене сюди в Стамбул, то вона привезла також свого такого одного кардигана, я його також конфіскувала. Я тоді ходила на курси турецької і його одягала. Теж він мені дуже подобався. Гарний такий, знаєте, він твідовий.
по типу сірий, але тут є оранжеві, зелені, жовті вкраплення. Теж я його носила тоді на заняття, багато я його одягала. Він такий, знаєте, як сказати, дупу прикриває, тому він мені також подобався. Але після того я його, можна сказати, мало носила, дуже мало носила. Якби і своїх речей уже в'язаних є багато, і шкода мені, бо він реально мені класний, мені подобається цей візерунок. Я, до речі, таким візерунком в'язала для чоловікової бабусі жилетку, бо візерунок мені дуже сподобався. І кардиган цей дуже сподобався, спадає з плечиків. Тому ось один такий, цей також поїде до мами. Я не знаю, що там ще. У мене багато ще в'язаних речей, можливо, ще щось відправиться до мами. Побачимо. Чого? Зараз ми будемо про що говорити? Будемо про наші процеси розказувати, так? Давай, про що Іванка скаже. Давайте про те, що у нас на шпицях, на гачку. Давайте це, що у нас на... Да? А потім може щось по ходу ще раз придумаємо. Так, я включаю камеру. Твоя ідея, ти Надіюсь, не буде видно в камері. Я сюди спеціально. Давай. Це в нас тут одна дуже подруга, яка не хоче світитися. Так, всім В неї привіт ще тільки раз. трошки руки можете побачити. Так. В нас така сьогодні в'язальна зустріч, да? Посиденьки в'язальні. Ми будемо в'язати, розповімо трошки про свої процеси в'язальні. Що у нас на гачку? О, да. А то воно там бабуся скаже, використовуєте. Так, да. Ми тут дивилися Марічку із Лілією, їхній підкаст. І забули вимкнути, і далі вже настроїли своє відео, знімаємо. Вони нас надихнули. Да. Будемо вважати, що ми надихнуті. Надихнуті. Ми зараз розповімо, що в нас на шпицях і на гачку, да? Які в нас процеси. Що ми робимо? Давай, починай. З мене? Ну, давай. Ну, давайте я почну тоді. Я вже на фінішній прямій закінчую свій, такий, не знаю, кофточка. Да, кофточку закінчую. Лишилась рукава. А це виворотна сторона чи це лицева? Лицева. Це лицева? Да. Я думала, що це виворот. Ні, це лицева. Я теж. Ну, бо воно якраз з цієї сторони якось... Ні, це виворотня. Це лицева, це то виворотня. Ну, закінчу, вже рукава лишилися, ще пару квадратів і все. Буде готово. А як ти будеш оформлювати груди? Обв'яжу ці нитки, вона в мене залишилася, я її обв'яжу грудовину просто гачком. Цікаво, що там буде далі. Ну, в мене поки що таке. Воно не зрозуміло, що це, але це буде топ. Я референс взяла з інстаграму. От. Ну, трошки я його вже перев'язувала. Ну, сподіваюся, з другої спроби буде все нормально. Це в тебе тільки перша частинка, чи це вже Тільки друга? перша частина. Це перша. Господи Боже. Дуже гарний такий небесний колір. Я дуже перший гарний. раз... Газал, Бебі Котон. Да, я перший раз в'яжу платочною хустковою в'язкою. Я була не готова до того, що воно зжирає стільки пряжі. Гірше, ніж гачок. Та ні, гачок набагато більш бере. Нитка товстенька така ще. Воно просто Ага. дуже так вже важкий. Це вже третій моток завершується. А ще кінця нема. Коротше, буде 300 грам просто літній топ. Буде теплий Вони топ. така, типу, трошки грубувата, і там мало метрів виходить в 50 грамах. Да, але я сподіваюся, воно не буде дуже жарко. Ну, хоч і котон тут 50%, це газал Baby Cotton XL. Ага. Ну, не знаю. Будеш наскільки носити воно зимою буде. на рубашку. Ну, да. Так, добре, я скажу. Я тут як та павучиха обклалася своїми шкарпетками. Були в мене раніше початі ці халяви шкарпеток, я їх взагалі починала для чоловіка. Ну, вони дуже маленькі, дуже стягнуті, тому я не хотіла вже його перев'язувати, цю халяву, я її просто відпорола
Ні, не відпорола, я просто взяла халяву, побачила, що вона маленька і відклала її. Для чоловіка набирала більше петель і почала в'язати іншу халяву. І зараз вирішила, що настав час уже прив'язати до цих двох халявок ще шкарпетку. Намагаюся вив'язати залишки, які в мене є. Для того, щоб вони були ще тепліші, то я підмотала туди газал Super Kid Mohair. І ось такий в мене залишок був з безрукавки, який я в'язала по типу бабусиних квадратів. Тому ще цю нитку підмотала до ось цього оранжевого. Тільки щоб використати залишки. Але переоцінила я наявність цієї жовтої нитки, і їх вистачає на максимум на половину шкарпетки одної і другої. Тому як я буду продовжувати, я ще не знаю. Я їду в Україну і думаю взяти ці шкарпетки як дорожній процес. Це якщо я зможу в'язати, тому що так як мене закачує в автобусі, то я не знаю, чи я зможу в'язати, але план такий є. Не знаю, чи я буду продовжувати далі в'язати жакард без жовтої нитки, тільки з цією такою оранжевою, або я продовжу в'язати тільки сірою. Щоб не дивитися на схему, бо схема, знаєте, така: одна жовта, дві сірі, одна сіра, дві жовті. Важко буде в дорозі слідкувати за цими схемами. Можна хіба що видумувати щось своє, але дві шкарпетки одночасно, я думаю, фантазія моя не потягне. Але дуже гарні кольори, дуже воно таке приємне на ощупь. Да, далеко тягнуться вам показувати. Уже такі є шкарпетки і в моєї свекрухи, і в чоловіка. Ще на мою камеру. На дві камери. Таке воно пухнасте виходить, цікаве. Бо тут зібралися влогери. Да, п'ятка це яка бабусина? Да. Стандартна. Бабусина п'ятка. Виходять вони грубезні, тому що і так шерстяна нитка з кідмохером, і тут з кідмохером, а за рахунок того, що тут є протяжки, воно ще ж, кожна протяжка ще додає свою товщину. Носки, як я люблю, просто щоб на Северному полюсі не змерзнуть. Щоб ви розуміли, ці в'язальщиці зібралися ще сьогодні в годині 2 чи 3, а сіли в'язати лише зараз. Зібралися щось пов'язати, попили чаю, попили кави, поїли супчику, подивились YouTube. Да. А ще дівчата дещо відібрали з моїх речей, які я вже перебрала, що я вже їх не буду носити, ще з мого доісламського життя. Я дуже рада, що мої платячка перейшли трішки до Іванки, бо їй подобається такий стиль, вона носить плаття, і навіть одне перейшло до Ані. Тому я дуже рада за долю своїх плать, суконь. І нам дуже приємно за такі подаруночки. І я дуже рада. Ми вдячні дуже за подарунки. Що не просто викинуть, а ще хтось може їх трошки поносити. Що ще розказати? Давайте, що ще ми можемо розказати людям добре. І пишіть в коментарях, чи вам подобається такий формат відео. Якщо подобається, ми будемо частіше таке знімати, як по можливості. Так? Я взагалі не знаю, куди це відео мені вставити. Ми подумаємо, якщо в нас зайде цей формат, можливо, зробити окремою такою коротке відео про зустрічі наші в'язальні. Наші в'язальні зустрічі Іра ще не зв'язала ні одної петлі, я не знаю. Як хто? Наші в'язальні зустрічі. Так що. А потім Іра їде в Україну. Їду в Україну. Планую десь, не знаю, на місяць, як там вийде. Але відео будуть. Да? Відео будуть? Бакаджас. Добре, скажу. Чоловік мені заказав таку палку, яка, коли йдеш, вона стабілізує ось це, як сказати, трясіння, це потрясіння. Не буду вас так потрясати. Заказав мені цю палку, бо каже, ти ж їдеш в Україну, тревел-блогер, там треба показувати, де ти ходиш, що ти робиш.
Так що не знаю, що я там не знімаю, але палка зато в мене буде за сумасшедші гроші. Це все круто. Чому ні? Головне, щоб вона була легка. Я не знаю, яка вона взагалі, не знаю. Та я і не думаю, що я вже настільки буду багато знімати, ну але, якась в мене палка там буде. Ну все одно. Да. Якщо що, будеш захищатися від алкашів. Мені ще треба цю мікрофона, бо що ж, телефон буде далеко на палці, а як я буду говорити? Хіба мене буде чути? Буде погано чути, так? Ну, буде чути, якщо просто не треба голосно буде. говорити. Треба кричати. І так, в мене і так голос дзвонкий, то ще й прийдеться кричати на все. Ну, коротше, треба мікрофона, але це, я ще не вникала в це все. Як воно має бути? Так, Іванка пішла вирубати своє відео, вирубай заодно й моє. Трішки вам моди зніму з магазину Ніц. Ось так називається магазин. Так, я все не можу зупинитися. Дівчата, викроїла ще один сарафан. Ось цей сіренький, що мій улюблений став. Я його вдягаю, я не знаю, майже кожен день. Ось цей сірий. І вирішила ще таку сіру, темно-сіру полосату тканину покроїть. Тому сьогодні ми знову прийшли на сніданок до свекрів. І я вже тут, це також вчора я тут повикроювала. Це теж буде туніка, побачимо. Тому гардероб розширюється, потім буду вам показувати. Have to open this stick. Ben burada bastım. Böyle açıldı. Böyle yapıyor ama daha hiç çalışmıyor. Ben burada basıyorum. Sen burada söyledi 3 kere ya da 2 kere basıyorum hiç olmuyor.